Часновид на відкритому у студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І більше про події середи від наших журналістів далі у випуску. Ще 1255 нових випадків ковід діагностували на Дніпропетровщині, повідомляють в обласному лабораторному центрі. Найбільше хворих у Дніпрі, Новомосковську та Кривому Розі. Загалом з початку пандемії в регіоні занедужали майже 32 тисячі мешканців. В Україні за попередню добу понад 13 800 хворих на ковід. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, найскладніша ситуація у Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Київській областях та столиці. У відомстві зазначають, з 26 листопада стартує додатковий сервіс для пацієнтів виклик мобільної бригади через всеукраїнський контакт-центр. Як це відбувається зараз? Тобто, якщо у вас є проблема з викликом мобільної бригади, ви тоді телефонували в контакт-центр, наприклад, і ми вже зв'язували з місцем, вирішували цю проблему, щоб на місці вам зателефонували, викликали бригаду там, і таке інше. Саме тому ми знайшли такий спосіб, щоб безпосередньо в контакт-центрі можливо було викликати мобільну бригаду. Підтримка тих, хто на ковідній передовій. Працівники госпітальних баз Дніпропетровщини, які захворіли на коронавірус, можуть розраховувати на матеріальну допомогу з обласного бюджету. Нова програма передбачає разову виплату. Щоб отримати її, треба звернутися до департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації або надіслати пакет документів поштою. За оперативними даними, у листопаді на ковід захворіли майже сотня медпрацівників. Ми запроваджуємо програму матеріальної допомоги медикам госпітальних баз Дніпропетровської області. Таким чином, кожен медик, який захворіє на COVID-19, отримує матеріальну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень на одну людину. І ця програма вже діє, і всі лікарі і медперсонал, який захворів, починаючи з листопада, вже може скористатися цією зручною програмою. Майже півсотні. Стільки пацієнтів із коронавірусом лікуються в 7-й лікарні Кам'янського. Це госпітальна база, де виходжують хворих на COVID-19. Загалом там одночасно можуть перебувати 195 інфікованих. Відтак, щодня медзаклад приймає нових кам'янчан, які підхопили корону. Як їм допомагають подолати вірус, бачила наша Вікторія Вахрушина. Коронавірусних хворих у Кам'янському доправляють до інфекційного відділення 7-ї лікарні. Саме тут обладнали ковідний центр, де є все необхідне, аби рятувати інфікованих. Тут діагностують, проводять ПЛР-тести, роблять рентген легень та лікують. Медики кажуть, друга хвиля пандемії дається важче. Робота, звісно, зараз напряжена, тяжела. Больні во второй волні, звісно, намного тяжелі, ніж були раніше. Всі практично з явленнями дихальної недостатності і требують інтенсивного уходу і терапії. 24 години у спецкостюмі. Так проводять свої зміни тамтешні медики. Головне, кажуть, усім забезпечені. В відділенні є концентратори для оказання допомоги больним з явленнями вираженої дихальної недостатності. Є достатнє кількість штативів, медикаментів. Бувають, звісно, перебої з антикоагулянтами. Ну, це проблема характерна для всієї країни. Забезпечили пацієнтів відділення триразовим харчуванням і теплом. А через зростання кількості інфікованих подбали і про більшу кількість кисневих точок у медзакладі. На наступному тижні, як мені повідомили, має приїхати, якщо не помиляюся, 55 нових концентраторів. Зараз вони вже на митниці і оформлюються відповідні документи. Медперсонал, дівчатки, всі одразу прийшли, взяли необхідні аналізи, і ЕКГ, і розжижаючі поставили, тому що мені тут оказалось, кров достатньо густа. Ну все, і спросили, як чувствую, і давлення, і зміряють рівень кислорода в крові, да? Постоянно. Тобто, ну, я просто приємно удивлена. Наразі у інфекційному відділенні 7-ї міської лікарні Кам'янського 44 пацієнти. За потреби тут можуть лікувати до 200 інфікованих одночасно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Потрійна автотроща у Кривому Розі. ДТП сталося сьогодні вранці. В Інгулецькому районі зіштовхнулися «Фольксваген», автобуси «Карус» та «ВАЗ». В аварії загинув пасажир іномарки. Удар був такої сили, що рятувальники вирізали потерпілого із салону за допомогою шанцевого інструменту. Водія у тяжкому стані передали медикам. Ще один пасажир відбувся легкими травмами. Що стало причиною аварії, наразі з'ясовують правоохоронці. Вирізати водія не прийшлося, тому що він не був затиснутий, але перебував у важкому стані і знаходився у автівці. Його рятувальники дістали з автівки, поклали вже на нож, і його було доправлено каретою швидкою до міськлікарні. Чоловік, який перебував на задньому сидінні, пасажир, то його вже вирізали, також діставали, тобто деблокували. Влетіла в іншу автівку та знесла світофор. У Дніпрі на перетині проспекту Поля та вулиці Стромцова сталася аварія. По головній дорозі рухалася Мазда. В цей час на перехресті виїхав позашляховик, попередньо не оцінивши ситуацію на дорозі. В результаті Мазда на великій швидкості протаранила іншу автівку, а потім відлетіла на узбіччя і знесла дорожній знак та світлофор. Загиблих та постраждалих немає. Водій позашляховика зник з місця пригоди. Небезпечні сухостої. У Дніпрі проходить планова обрізка та омолодження зелених насаджень. Падіння гілок або дерев на дроти – одна з основних причин аварійних відключень електроенергії, кажуть у міській Зеленбуді. А щоб попередити обриви контактної мережі, комунальники кронують дерева та звільняють їх від сухих гілок. Сьогодні тривають роботи на виконкомівській, там обріжуть 6 дерев. Рух на вулиці закритий до 16:30. Оминути перекриту ділянку можна по Старокозацькій та Святослава Хороброго. С начала месяца сделано 496 деревьев, и до конца года планируется 700 деревьев омолодить и обрезать. Лялька, яка оживає. У Дніпрі майстриня створює порцелянових ляльок, каже, кожна унікальна. Ірина Жмуренко виготовленням ляльок займається вже 10 років. За цей час з-під її рук вийшла понад сотня таких крихіток. Створювати порцелянових ляльок почали ще у 17 столітті у Франції. Їх використовували тодішні модельєри для демонстрації своїх робіт та популяризації моди. У Дніпрі майстриня Ірина Жмуренко виготовляє порцелянових ляльок. Вони схожі на казкових героїв, однак наче з людськими обличчями. Захоплюватися таким мистецтвом жінка почала, коли їй 10 років тому подарували порцелянову ляльку. З тих пір лялькарство – її хобі. Наші друзі коли-то показали мені куклу, яку зробили в подарок, як шарж. І мене це настільки впечатлило, що я думаю, ну як же це можливо? Я ж вмію то, я вмію все, я вмію рисувати, я вмію ліпити. Ну я не вмію робити кукол. І я от почала інтересуватися, знайшла потім майстра, який проводив майстер-класи. І так потихоньку від кукол з полімерної гліни я почала робити кукол з фарфору. За цей час світ побачила понад сотні ляльок. Майстриня каже, процес виготовлення деталей кропіткий та складний. Один невірний крок – і все зійде на нівець. Створення однієї ляльки триває не менше місяця. Ізначально я ліплю куклу із скульптурного пластиліна. Ну, це якраз момент такого рождения куклы, то есть какая она будет, какое-нибудь лицо и поза, руки, я что-то продумываю. Потом технические моменты, снятие формы, отливка фарфора, сушка, много часов шлифовки фарфора, несколько обжигов. Творческий процесс одевания куклы, он вообще может быть бесконечным. Дизайн для вбрання ляльки можуть підказати кольори, текстура тканини, а інколи навіть і гудзик. Вдохновляюся абсолютно всім підряд. Тобто це може бути, починає від якогось кусочка ткані або якоїсь антикварної пуговиці, яка мене впечатлила. Я думаю, вау, клас, я хочу це кружево, от якоїсь такої юбки, його примінити. Проте унікальності та характеру лялька набуває лише після розпису обличчя. Ірина зізнається, цей процес для неї найулюбленіший. Каже, лялька сама обирає, якою їй бути. Каждый слой краски я обжигаю в печке. Каждый обжиг – это 750-800 градусов. И чтобы довести роспись до финального этапа, иногда уходит
до 8 красочных ожогов. То есть это такие краски, которые потом уже ничем с куклы убрать невозможно. Кілька разів на рік у різних країнах відбуваються лялькові виставки, де збираються майстри з усього світу. Саме там більшість ляльок Рини знаходять своїх хазяїв. Майстриня каже, частіше за все серед поціновувачів – колекціонери. Наразі побачити світ готується ще декілька порцелянових ляльок дніпрянки. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цей час. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до наступних зустрічей в ефірі.